таке, щоб теж, якби це, як сказати, не було все одноманітне, да, так скажемо. Ну, і в той же час НФС повним кодом. Песни були, конечно, у старих НФС, це, конечно, що-то з чим-то. Тільки що даже, блядь, Акуру побачив, MCX, яка була в андерграунді. Ну, моделька. Це, конечно, що-то з чим-то. Подобавляли таке, а то старі пісні, блядь, крутіші, чим нові НФС, блядь. Сейчас, чуваки, буду ехать на работу. Тоже. Я цей зараз
Ну, помагаю цей другу своєму з ремонтом, в общем. Та й, в общем, зараз даже трохи більше став робити руками, так скажем, грязну роботу. Якби. Мені за це платять, да, теж. Якби не безплатно все, як то кажуть, ну, работаємо, так скажем. Якби, буває я сам, буває разом, якби в такому плані. Якби, в мене зараз особливо роботи нема, то, ну, даже часто їздю до нього, якби. Буває, що він мене забирає, буває там, що я його, ну, то і в такому плані. Сьогодні от моя черга випала, то поїду ще заберу і разом поїдемо роботи. Якби в такому плані. В такому плані. Так що таке, чуваки, так що таке. Скажу так, що, ну як сказати, вона вроді і важко, да? Але ти розумієш, за що ти працюєш і за що ти бабло получаєш. Якби. Ну і ціниш, конечно, більше деньги, конечно, да. Поэтому иногда даже, так скажем, и корисно работать на такому. Ну, учишся багато чого нового узнаєш. Та й таке, в общем. В общем, даже иногда и корисно таке поработать. Якби. Як то кажуть, чим більше чоловік вміє, да, тим краще для нього. Якби. Я таким ніколи не займався, скажу сразу, і, так скажем, як сказати, навіть таке по мелочі, да, там, винести, снять, там, подержать, ну, теж, так скажем, учоба чомусь, якби. Можна вже по факту даже йти підроблять там чуть-чуть, якби, як уж зовсім буде плохо, так скажем. Так що таке, чуваки, так що таке. Трохи я працюю, якби, вертаюсь додому пізненько, ну як виходить. Так що таке от. Так що таке. Зараз переключусь, тут водочка намічається.